До нашої студії завітала організатор акції «Небайдужі серця» Міла Юрченко та учасник акції Інна Тимченко. Вітаю вас! Вітаю. Отож, акція «Небайдужі серця». Хотілося б дізнатися про неї детальніше, що це за акція, що в неї входить. Ну, ізначально, впервые мы организовали акцию, проект или благотворительный марафон. Все называли как кому угодно. Это в декабре месяце, ну, более такая масштабная. То есть до этого у нас были такие поездки единоразовые, можно так сказать. Вот. У нас появилась такая идея подарить сказку. Подарить сказку одиноким людям преклонного возраста, вернуть их в детство на какой-то момент, чтобы они почувствовали себя детьми. То есть подарить им не только подарочки, но и саму атмосферу новогоднего праздника. На удивление, очень много людей небезразличных подключились к этой акции. И мы удачно ее провели не только в домах престарелых, но и для одиноких, просто пожилых людей, детей переселенцев, детей семей погибших. Вот. Присоединились, сразу отозвался у нас сказочник, это фокус Славик Вячеслав Драников. Вот. И бабушки действительно были в восторге. Вот. Сейчас, ну, про поездку расскажет Інна немножко, про первую. Ну, от після першої поїздки так дуже було всередині так виникло таке відчуття, дійсно незвичне для нас. І ми ще поїхали з дітьми маленькими, і діти роздавали там кекси, ми ходили по палатам, там лежачі хворі були. І на диво, ну, діти дуже це так сприйняли. Ну, як діти, вони ж інтуїтивно сприймають. І ми ну, теж от якось так захопилися тим, що дійсно ми звикли до дітей їздити. А тут от, люди похилого віку, але вони потребують не меншої уваги, ніж діти. На жаль, вони в більшості покинуті, і дійсно уваги, те, що їм не вистачає, це уваги. Ну, а увага, якщо вона ще солодка, і, то воно якось так і спілкувалося, ну ми потрошку спілкувалися, тому дійсно захотілося знову-таки повернутися, і вони самі просили. Теж чекали, да, просили, і от ми ще потім ще один раз мандаринками їздили, то вже анонсували, що ми приїдемо з меланкуванням, тому що... Крім того, щоб більше і поспілкуватися, тому що часу було мало, цей раз до нас більше приєдналися, так? Допомога для людей похилого віку дійсно зараз не є в топі. Зараз допомагають або військовим, або дітям, або хворим людям. А ось чому саме люди похилого віку, дідусі та бабусі? Ну, розумієте, ну, перед цією акцією ми були у нас поїздки в приют, в городской приют мы привозили, ну как у нас принято галопом, обычно праздники какие-то, привезли, поставили и уехали. Но так получилось, мы попали, это был день инвалидов, мы попали на такой мини-праздник, там был ансамбль «Бахтале», и я увидела, когда детки дарили шарики, обычные воздушные шарики старикам, и у тех были слезы на глазах, и они радовались, вот как маленькие дети, поэтому вот и появилась такая идея. Помимо этого, мне хотелось бы, ну, так как у нас многие уже люди разуверились или потеряли как бы, ну, веру, доверие, мне хотелось бы, чтобы каждый человек не просто там перечислил деньги, ну, я против этого, я хотела бы, пусть даже он возьмет шоколадку, принесет конфетки или ту же мандаринку, или просто придет и проявит, ну, свое уважение, да. Каждый, кто к нам присоединился, он одевался в костюмы и мог почувствовать себя вот таким сказочником. Я думаю, що для людей, у яких дійсно все є, які знаходяться на забезпеченні держави, їм не потрібні якісь матеріальні блага, їм необхідна увага. Їм головне внимання. Тим більше, що від того ж ніхто не застрахований. Ми, коли ходили, нам говорили, оце жінка була педіатром, ця жінка була вчителем. І от, ну, так життя склалося, на жаль, дійсно ми не повинні про них забувати. Чимало людей до вас долучилося, хотіла б дізнатися, хто ці небайдужі люди. Ой, очень много людей, это от обычных волонтеров из разных организаций, ну, каждый от сам от себя, никто не представляет никакую организацию, вот, до врачей, ну, есть и госслужащие, конечно, как бы у нас
так разнообразные. Коллективы творчие, нови, да, вот творческие, все раз, да? Да, в этот раз к нам подключился Артем Свистун со своей молодежным театром «Стук» и фольклорный ансамбль «Витовчане». Они с удовольствием решили принять участие. Звичайні люди, наші телеглядачі можуть звернутися до вас, да, для того, щоб приєднатися до, да, вашої, конечно, акції. Хотілося б зараз детальніше только... поговорити про меланкування, про те, який заход планується вже цими вихідними. Ну, смотрите, у нас в субботу 14 числа, начало будет в 14.00, это Казарского 4, это гериатрический пансионат. Это конечная 89-34. В 2 часа это уже начало. То есть мы собираемся где-то вот к часу. Кожен, хто має бажання, так, да, може приїхати. Чи є якийсь особливий дрес-код і які подаруночки для... Желательно, желательно, ну, какая-то украинская атрибутика, тут будь то платок или вишиванка, ну, неважно. А знання колядок та щедрівок необхідне? Желательно, приветствуется. Ну, даже если кто не знает, ну, буду підспівувати. Да. Я думаю, що усі небайдужі миколаївці зараз захотіли приєднатися до вашої акції. Хотілося б дізнатися взагалі, чи буде продовження таких акцій, чи планується зараз ще щось? Понимаете, каждый раз, когда мы приезжаем, допустим, вот мы первую акцию провели, ну, думаем, провели, вот галочку поставили, а когда нас держат за руку, смотрят, и к нам еще придете, ну, естественно, мы говорим «да». И когда подходит сам директор этого пансионата и говорит, мы вас ждем 6-го с вертепом, ну, так как непогода была, мы приехали пока, только с мандаринками. Вот, а сейчас мы перенесли на 14-е. Я думаю, не обязательно привязываться к каким-то праздникам. Можно просто приходить и уделять время этим людям. Ну, они действительно нуждаются. Есть потребности у них, помимо всего, там, 39 лежачих человек. Самое дорогостоящее сейчас – это памперсы. Вы сами понимаете, что такое памперсы в наше время. Вот, поэтому, если у кого-то есть желание помочь, даже просто элементарно принести хотя бы там несколько памперсов, это... Ну, люди можуть просто так прийти просто до так. керівництва пансіонатів, конечно, і звернутися з тим, що хочу допомогти. Конечно. Або сам собою, своїми руками чимось допомогти у догляді за хворим, або, можливо, зробити якийсь презент. Конечно. Причем директор и одного, и другого пансионата, они идут на контакт, они очень рады, они благодарят, и они ждут, и приглашают. Можно навіть просто печиво напихти, самое простейшее, напихти печиво, принести, ой, вони так раді, особливо чомусь домашньому, так? Що ж, я пропоную зараз вам звернутися до наших телеглядачів для того, щоб достукатись до їхніх сердець, щоб вони приєдналися до вашої акції і дійсно нашим миколаївцям дізналися, що є небайдужі серця. Ну, всім пропонуємо приєднатися до нас в суботу о 14-й годині на Казарського, зупинка кінцева 89-ї маршрутки. Там, я думаю, можна буде знайти дорогу до будинку престарілих. Потім ми плануємо їхати до морських піхотинців наших так само з щедруванням. І також буде можливість приєднатися до нас. Ще ж, дякуємо вам, сподіваюся, що все пройде добре. Дякую. І вам бажаю найголовніше – це побачити щасливі очі у людей, яким ви хочете подарувати свято.